У грудні 2014-го мешканці будинку на вулиці Руська, 19, вийшли на захист своєї прибудинкової території. Тоді на їх подвір'ї підприємець взявся зводити металеву конструкцію для торгівельної точки. Люди такому сусідству були не раді і власним спротивом змогли завадити будівництву. Однак пройшло кілька місяців і історія повторилася. Раніше на цьому місці нічого не було, трішечки в іншому місці була структура металева теж. А тепер їм стало, напевно, мало цієї території, вони вирішили розширитися і сказали, що в них до квітня місяця є дозвіл на оцю будівлю. Раніше, і вони говорили, що це волонтерський центр. Тепер вже прийшли вони вдруге і сказали, що це вже не волонтерський центр, а буде випічка, хлібовипічка, от таке от. Це є єдиний сквер в місті. Не в місті, вибачте, в центрі, де діти можуть прийти, тут дитяча площадка. Натомість підприємець, який зводить кіоск, пояснює, всі необхідні дозволи для цього має. Ми тут будували, маємо всі дозволи, розібрались, все законно. Керівник міського осередку громадської організації «Самопоміч» каже, в законі є механізм захисту прибудинкової території. Якщо вона належить жителям будинку, то без їх дозволу будівництво неможливе. Якщо дане будівництво таке знаходиться в межах прибудинкової, то однозначно, що згідно закону будувати тут не можна. Як, будувати можна, але на це потрібна згода 90% хоча б мешканців будинку. А тут всі 100% проти. Всі 100% проти, навіть не 90%. Втрутилися в конфлікт і правоохоронці. Кажуть, відкрили кримінальне провадження і звернулися до підприємця, аби той призупинив будівництво. Я вам офіційно говорю, матеріали надані слідчим управлінням, проведено розслідування, надані на скасування рішення до прокуратури. Прокуратура підготувала позов до суду. Я вас просто попереджую, якщо ви побудуєте тут зараз цю тимчасову споруду і рішення суду потім буде не вашу користь, ви зрозумієте, які будуть наслідки. Ваша та вся споруда просто буде напрасна. Значить, у нас є на сьогоднішній день достатньо підстав для того, щоб зараз визначити про те, що тут незаконно здійснюється ця забудова. Значить, і ми це доведемо. Міський голова Тернополя пояснює, підприємець порушив дозволені межі встановлення тимчасової споруди типу павільйон. Адже ще з 2006 року в центрі міста поруч з вулицею Руська, 19, було визначено місце знаходження кіоску, який не має займати прибудинкову територію. Ще 20 грудня управління муніципальної поліції міської ради отримало перші скарги від громадян, що якийсь невідомий суб'єкт господарювання ставить якийсь об'єкт на території їхньої прибудинкової території. Вже тоді наші служби зобов'язали його припинити будь-які роботи. Вчора я знаю, що знову ж таки цей суб'єкт намагався там встановити якийсь об'єкт. Туди були зразу направлені працівники управління містобудування, які ще раз роз'яснили підприємцю, що він не має права там встановлювати, він має місце встановити зовсім інше. І тому будь-яке встановлення об'єкта на прибудинковій території є незаконним, воно буде недопущено. Наразі процес зведення конструкції підприємець призупинив.